Важкість у шлунку? 15 ферментів Enzibar Gold прискорюють травлення та запобігають важкості. Зараз під овації публіки ми розпочинаємо третій раунд. Найважливіший – танго на виживання. Це танго може абсолютно змінити порядок у нашій турнірній таблиці. Лузер може стати першим, а той, хто був першим, може зміститися аж на третє місце. Під ваші овації я запрошую наших півфіналістів на паркет. Зустріньте. Яка ж пара пройде далі? Танго за життя. Як же станцюють його наші півфіналісти? Як все буде відбуватись? Три пари одночасно вийдуть на паркет, станцюють танго. Наші судді будуть уважно спостерігати за всім, що відбувається. Після танцю одній парі вони дадуть додаткову кількість балів. Скільки це буде, будуть вирішувати наші самі судді. Завдання наших пар – станцювати танго так, щоб звернути на себе увагу і зробити все для того, що судді саме їм віддали свої додаткові бали. Це називається танго на виживання, і ми готові це зробити просто зараз. Отже, яка ж пара пройде далі? Хто ж отримає більше балів? Пара сили – Артур Логай і Анна Кареліна. Пара техніки – Костянтин Войтенко та Роксоляна Маланчук. Чи пара мрії – Ольга Харлан і Дмитро Дікусар. Те, що вони станцюють для вас серцем, в цьому сумніву немає. Дивимось. Я пройшов величезний шлях від того, щоб бути ніким і зараз сидіти у кріслі танців з зірками за крок до фіналу, і в мене вірять мільйони людей. Я довів, що все в твоїх руках. Я йду далі, і я достойний перемоги. Люди, все вирішуєте ви. Голосуйте, будь ласка, за нашу пару. Ми вас любимо. Я хочу финал, я хочу кубок. Мне от этого аж как-то так дрожь кидает. Победой в этом проекте я хочу себе доказать, что я не только спортсменка, я танцующая звезда. Поэтому я вижу себя в финале. Я хочу, чтобы мы с Димой реально дошли до самого конца. Это очень важно для нас. И если вы хотите видеть нас в финале, пожалуйста, голосуйте за нас. Мы очень хотим выиграть. Пожалуйста, голосуйте за нас. Я кожного ефіру кидаю собі виклик. Борюся зі своїми комплексами, зі страхами. Я нестандартний. Доводжу собі, що я можу бути тут. Для повного балансу не вистачає тільки одного – кубку танців з зірками в моїй руці. Сьогодні ви вирішуєте нашу долю. І тільки від вас залежить, хто буде тримати кубок переможця. Будь ласка, голосуйте за нас. На паркет для виконання танго на виживання запрошуються Артур Логай та Анна Кареліна, Костянтин Войтенко та Роксоляна Маланчук, Ольга Харлан та Дмитро Дікусар. Як же це було круто! Артур Логай, Анна Кареліна, Костянтин Войтенко, Роксоляна Маланчук, Ольга Харлан, Дмитро Дікусар. Акомпанімент – легендарний піаніст-віртуоз світового рівня Євген Хмара. Яким крутим був номер! Яке танго! Вони встигли там помінятися парами, помінятися партнерами і знову повернутися один до одного. Браво! І втомилися, віддихуються, і це зрозуміло. Виглядало все вишукано. Ну, суддям є про що зараз поговорити. Зараз вони радяться, що робити. Я на їхньому місці точно не знав би, кому ж віддати перевагу. Скільки балів додадуть і якій парі, вони радяться між собою. І, напевно, відповідальність на себе візьме наш головний суддя Влад Яма. Думаю, що вони вже готові це зробити. Перший раз бачу таку серйозну перепалку між суддями. Перший раз вони не можуть швидко прийти до однієї згоди. До сих пір в них немає результату. І мені це зрозуміло. Танго було, напевно, кращим, яке було на цьому паркеті. В цьому сезоні це точно. Яка згуртованість, яке відчуття плеча один одного. І неймовірна повага, не дивлячись на те, що вони конкуренти. Ну що, Владе, ми в прямому ефірі, не забувайте. І ми хотіли би вже почути ваш вердикт. Скільки балів додадуть і кому, це нас зараз цікавить найбільше. Отже, увага! Слово має головний суддя нашого шоу Влад Яма. Якесь нелегке рішення, судячи з усього. Я скажу, чому ми так довго радились. Справа в тому, що пари всі класні, але вони танцюють, погодьтеся, дуже по-різному. Хтось дає трошки більше підтримок, хтось на кроки, хореографію, хтось на акторську майстерність і так далі. І як складно глядачам, насправді так само було складно і нам, тому що ми можемо зараз бали дати тільки одній парі. І навіть ми були... Не знаємо, що робити. Неодностайні, так. Тому... Додаткові бали отримає... Я хочу підкреслити, що це оцінка за... один єдиний танець за танго, яке ми побачили. Наш загальний бал, а в даному випадку це 3 бали, ми віддаємо Артуру і Ані. Додаткові 3 бали. По одному від кожного судді отримає пара Артур Логай і Анна Кареліна. І... Щось чимось незадоволені ще наші конкуренти, і це правильно, да, тому що не всім дісталися бали, це зрозуміло. Але тепер ми можемо подивитися на турнірну таблицю, вона дещо змінилася. 3 бали – це суттєва зміна в турнірній таблиці. І тепер зрозуміло, Артур Логай попереду цілих 97 балів. Костянтин Войтенко, 57, Костянтин Войтенко 56 і Ольга Харлан 54 бали. Танго за життя зробило свою справу.